U danom videoreceme ustanovamo alert clock, vrednik na našoj sajtu. Tak, prehodimo i skačujemo naš modulj, skačali. Tak, prehodimo u našu adminku i ustanovimo. Tak, vybrajemo naš modulj. Цей модуль має 23 варіанти різних видів годинника, тобто ви можете вибрати будь-який з них. Так, помилка, не можу знайти файл. Так, відкриємо наш архів. Ага, тут архів в архіві. Так, давайте розархівуємо наш модуль. І встановимо. Так, все. Окей. Так. І встановимо наш плагін. Там є в архіві дві версії для 2.5 Joomla і для Joomla 3. Ми встановили плагін і модуль для Joomla 3. Так, переходимо в модулі. І... Ага, от наш модуль нашого годинника. Давайте ми його включимо і поставимо позицію. Так. Позицію поставимо 7, там де і наше main menu. Так. Що тут є в нас по настройкам? Так. Так, показувати секунди включимо. Радіус нашого годинника трошки зменшимо. Так. Наверное, нічого більш міняти не будемо. Так, збережемо. Ах, да. Забув. Так, зараз наш модуль не покаже. Так як ми забули його відобразити. Так. Давайте перейдемо назад в адмінку. І відобразимо його на всіх сторінках. Так. Зберігаємо. І обновимо наш сайт. Так, як ми бачимо, наш модуль появився. Так. Давайте змінимо наш вигляд наших часів. Так, skin. І виберемо якийсь варіант другий. Давайте цей збережемо. І обновимо. Як ми бачимо, вигляд наших часів помінявся. Як я вже казав, таких варіантів є 20 там з чимось. Давайте ще якийсь візьмемо. Пробуємо. Так. Перейменуємо нашу назву годинник, напишемо.
Книжки неправильно написали. Поправимо. Так. Ну, на цьому все. Годинник ми установили. Вибирайте собі дизайн, яким вам подобається. Ставте. І радуйтеся, як то кажуть. Підписуйтеся на мій канал. Діліться з друзями. Питайте, якщо щось непонятно. На цьому все.